А что мы здесь делаем? А я на приветствую. Я вас приветствую. Ну, мы знаем, что они тут робят. Ты сюда? Угу. Сюда. Это где? А это что такое? Что там уже перерывает? Это стерли. Ну, на белый амур похоже, да? Да. Какой, какой белый амур? На какой белый амур? Вы что? Да вы что, издеваетесь вдоль? А Саша, шо, какой сейчас. Амур? Саша, блин, сейчас. Районное МКРДство, принимающий участок. Значит, Днепро и Днепро-2. Я хотел сказать, гордость сегодня из рынка, какая самая, на вашу думку? Право в том, что у нас, у нас щука, она нарезается природным шляхом. Неправильне ставлення і до нашого споживача, і до наших водой. Чому? Тому що ми з вами дохазінувалися до того, що риба прісноводна, яку ми повинні вирощувати і вирощували завжди, була дорожча, ніж імпортована риба. Сьогодні, ви знаєте, минулий рік уряд кошти передбачив на те, щоб на селекцію і зариблення.
в цьому році, в 2011 році, двічі були збільшені кошти на зариблення. Наступний рік проєкт бюджету передбачає в 10 разів більше коштів, ніж у 2010 році. Про що це говорить? Що програма діє, є доручення Кабінету міністрів, і концепція відпрацьована, законопроект вже на розгляді Верховній Раді. І сьогодні завдання уряду чітко цю галузь відродити. І ми бачимо вже програму, вона розбита на етапи. Перше, це селекція і зариблення водойм. По-друге, навести порядок з внутрішніми водоймами. Тобто я не заперечую, що орендарі можуть бути внутрішніх водоймів. Але вирощування риби – це такий же бізнес і також зобов'язані окремі умови до орендарів, відставків, як і до землі сільськогосподарської. Маєш ставок? Ставок може бути і стоїть на балансі в державі, як ставок, який повинен вирощувати рибу. Будь ласка, виконуй ці зобов'язання. Ми, як держава, надамо допомогу в селекції, ми, як держава, надамо допомогу в зарибленні, і зворотня сторона, це, звичайно, ми надамо допомогу в продажу риби пісноводу. Другий крок, і сьогодні агентство рибного господарства бачиться, це будівництво малотонажних риболовецьких суден. Чому? Тому що Азово-Чорноморський басейн, він повинен бути не турецькими риболовецькими судами, бо наші за роки незалежності будемо запускати малька особоцінних риб. Тобто це стерва, сміна повинна мати така країна, як ми, яка знає історію, мала 2-3 флотилії риболовецьких, севастопольських судобудівельних заводах, будемо розпочинати будівництво оконічних суден. Для того, щоб під нашим прапором ми могли в територіальних водах виловлювати рибу і давати нашому споживачу. Тим паче, що ми квоти маємо. Квоти маємо, але не маємо чим ловити. Так що ці кроки, я вже впевнений, що і одна з останніх галузей, яка не давала високих показників в аграрному секторі, починає відродження. Можна таке питання? Ви кажете про те, що зариблення оштрафовано, але все одно... І тут розберемося з сілерами, з трайлерами, і з усім. Це в Європі заборонено? Так от ви скажіть мені, чому ми так робили попередні роки? Зараз, сьогодні, інспекція починає працювати. Сьогодні заборонимо тралити рибу в Азово-Чорноморському басейні. І це є домовленість із Російською Федерацією. Я переконаний, що в цій галузі вже буде порядок. Крок за кроком. Рибу виростити – це не зернові виростити. Так і будемо. Будемо так робити. В минулому році, коли був дефіцит, звичайно. А в цілому я вам скажу так, що як би там не було, ми за цей рік варимо. Звичайно, що ні держава, ні бізнес не зможе моментально за один сезон задовільнити потужності військової. Це складне питання і дорогоспроможне. Я приведу приклад. В Херсоні ми зараз... Вылавливают его, конечно, слабовато. Он же и на удочку плохо идет. Плохо, плохо. Тут на сети плохо идет, и на удочку. В основном... Голод, да. Да, такой, чтобы насладить. Да. Конечно. Потому что короб. Вот так, короб. Короб, он интересен, как... Уже вот. На удачу, да? Покажите. Все. Покажите, пожалуйста, покажите. Ага. О, есть какие. О, на удачу. Чтобы не только толстолобы росли, да? О, давайте. Пане Мисс, телек не будет. Слухай, ну не дивись. Зараз за тобой. О! О, все пішли, так? Да? Да.
Как Кирского. Но мы думаем, что это начало, это будет продолжение на следующий год и так далее, и так далее. И я думаю, что этими усилиями постараемся восстановить их теофауну Кирского хранилища. А получится ли браконьеры в полной? Ну, если будет рыбы много, то хватит всем. Да. Спасибо. А можно еще важно? Да, да. Вон, да? Мы не сначала писали. Да, вот, смотри, еще у меня кого-то.
умеете они сопротивляться? Что будут их спасать? Сегодня мы с офицером Киевского горнизонища, это первый раз мы привезли на Херсона, то есть в Херсоне у нас на заводе мы выращиваем своих продуктов. У нас есть ремонтно-маточная стада, собственно. Каждую весну мы получаем половые продукты, то есть от самок мы берем икру, от самцов молоки оплодотворяем, получаем оплодотворенную икру, личиночка и потом выращиваем вот такую вот сиголетку. После этого мы выпускаем ее в Днепр. Вот это. Пробную партию сегодня привезли зарыбить Киевское водохранилище. Конечно, просто маленькая камера на ней. Данный момент воспроизводится исключительно. Конечно, кассету там что-то показывает. Від імпортної риби не відійдемо, бо та риба, яка імпортується, я давав команду і провели ми аналіз, імпортується з Норвегії, з Канади, з Нідерландів, ну, з інших країн світу, то це, щоб ми вийшли на потужності внутрішнього виробництва та імпорту, ми взагалі не зможе відмовитися від імпорту. 50% риби, яка споживається нашими громадянами, це імпортна риба. Де ми виловимо рибу та почнемо вирощувати рибу, таку як скумбрія, ставріда, краби, креветки, порювати та вирощувати як у водоймах загального користування, так і в товарних водоймах. Ми вийдемо, я так думаю, процентів на 40 внутрішнього виробництва. Інше це буде процентів 50, а то й 60 це імпорт. Бо ми не зможемо вийти. Із них проводиться промисел, чи дозволяється Кабінетом Міністрів України проведення промислової діяльності 5. Так? Проводиться промисел 4 міста Дніпра. Із них, з цих 3, 2 річки, а може можна вважати і 3, це трансграничні річки. Так? Давайте порахуємо. Ми сьогодні забороняємо промислову діяльність. Ну, вони ж нуждаються в нашій помощі. Так ми це зробимо, ми французи граємо. За що ми деньги беремо? Йо-моє, давайте. Ну так. Да. Хорошо. Все, давай, с меня пиво давай. Давай, пока. Я еще только ближе к Чернобылю. Ближе к зоне. А, Страхолесье? Да, Страхолесье. Че ж не знать, Страхолесье. Просто вам не правда. Я потом на ушку расту. Насколько я понимаю, что информация касается только тебя. Да,
Ой, яка бомба. А це що? Хто ви послали? Вперед, вона таке привіз? Thank you.